Добрий день. Сьогодні ми розберемо, що таке зміна, які існують типи даних у Java, що таке двійкова система числення, та розберемо базові оператори, які ми можемо використовувати для роботи з цілими числами. На цьому слайді ви бачите ноутбук, і справа від нього знаходиться оперативна пам'ять. Ось така пластинка. І саме в цій оперативній пам'яті зберігається вся наша інформація. Ось тут зліва ви можете побачити int a дорівнює 5. Це називається змінна, тобто та, що може містити певну інформацію, яка змінюється. І, відповідно, 5 в якості значення. Які існують типи даних у Java? Boolean – це логічний тип. Він приймає всього два значення – true або false. Byte, який має розмір 8 біт і, відповідно, приймає значення від мінус 128 до 127. Char, який описує певний символ, такий як знак оклику, знак питання, крапку. Short – це у нас цілочисельний тип даних, який може приймати значення від мінус 32 768 до 32 767. Integer – те ж саме, що і short, тільки має більший розмір. І, відповідно, значення вже набагато більше, більше від мінус 2 мільярдів до 2 мільярдів, ну, з певними значеннями. Long – теж цілочисельний тип даних, який ще більше за integer на 32 біти. Float – 32 біти, який описує дробове число з певною кількістю цифр після крапки. Double – те ж саме, що і float, тільки має більший розмір. Тепер ми перейдемо до нашої ідеї. Створимо проєкт, наприклад, демо. JDK обираємо OpenJDK 19 або встановлюємо його зі списку. Ось, через Download JDK. І отут обираємо. Натискаємо Create. У нас створився новий проєкт. Тут у нас наші файли. Тут у нас початковий код з прикладом Hello World. І це ми видаляємо. І створимо зміну. Наприклад, int v1 дорівнює 55, наприклад. Це ми створили зміну цілочисельного типу. Можемо зробити вивід. Для цього напишемо sout, для того, щоб автоматично він підставив необхідну послідовність, для того, щоб вивести значення в output. Давайте передамо тут V1, натиснемо зелений трикутник, почекаємо, поки воно скомпілюється і виконається. І ми бачимо в нашому вікні 55. Тепер давайте створимо зміну типу char. Давайте назвемо це V2, variable 2. І тут ми передамо, наприклад, символ A. Давайте продублюємо і тут напишемо V2. Зелений трикутничок. І бачимо, що у нас воно вивело цю літеру, цей символ. Але, в принципі, тут може бути будь-який інший символ, тут можуть бути цифри і так далі. Float V3 дорівнює 55.1. Так, він чомусь. Ага, тут в кінці, коли ми створюємо зміну типу float, треба в кінці додавати f. Бо ось цей тип цього значення буде double. І тоді він розцінює це як помилку. Тому що це у нас double, він має розмір 64 біти, як ми бачили з презентації. А float у нас має 32 біти.
Відповідно, ми повинні ось тут ось це значення писати в кінці з літерою F. Ну, або ми можемо робити приведення типів, наприклад, ось таким чином, написавши float ось так. Ну, або ось тут дужки, ось ці можна прибрати також. Ось. Це означає, що те значення, яке йде після нього, буде float, а не double. Тобто ми вказуємо одразу тип. Це давайте приберемо і ось тут поставимо F. Так, теж його виведемо в V3, запускаємо. І бачимо теж, що у нас в виводі є таке значення. Так. Тепер у нас є ще boolean v4. Тут все просто. Тут ми можемо написати true, ну або false, ось таким чином. Йдемо далі. Так, є у нас також string s, ну давайте v5. І тут ми можемо записувати певну строчку. Його не було на слайді, але це один із таких типів даних, які нам може знадобитися. Ось, і тут ми можемо написати hello world і його вивести. Так, запускаємо. Бачимо нашу строчку в output. Так, перейдемо до презентації. І після того, як ми попрацювали в нашій ідеї, ми можемо розглянути, що таке двійкова система числення. Вся інформація, яка зберігається у нас в комп'ютері, вона зберігається у двійковому вигляді. Тобто ось такі послідовності нулів та одиниць. Кожна ця цифра, вона стоїть у певній позиції. Кожна ця позиція, вона має певну вагу. Ось вага якраз показана знизу. Читати треба справа наліво, тобто у нас справа буде найменша вага, одиниця, і потім поступово воно буде збільшуватись у відповідній ступені, у відповідному ступені. Тобто 2 у ступені 0, 2 у ступені 1, 2 у ступені 2 і так далі. Ось. Відповідно, якщо ми хочемо визначити, що ж це за число у десятковій системі числення, тобто у тій системі, якою ми користуємось щодня, будь-де там, в магазинах і так далі, то ми бачимо, ось цій позиції у нас стоїть 0. Відповідно, це вага 2. Але оскільки 0, то у нас нічого немає. І відповідно, ось тут у нас стоїть одиничка. Це означає, що ми отримуємо 1. Якщо ми візьмемо перші 3 цифри, то відповідна вага першої, яка йде зліва, да, це 4, потім у нас йде 0, потім у нас йде 1. Складаємо ці ваги і отримуємо, що 4 плюс 1 дорівнює 5. Тобто ось перші 3 цифри описують п'ятірку, да, ціле число 5. Повертаємось до нашої презентації і йдемо далі. Давайте розглянемо побітові операції. Побітові операції – це те, що у нас виконується якраз ось цими одиничками та нуликами. У нас є побітова операція AND, яка записується ось таким символом амперсантом. У нас є побітова операція OR, XOR, різні суви вліво, вправо і так далі. Ми все не будемо робити, але ось з деякими операторами все ж таки попрацюємо. Повертаємось до ідеї. Давайте створимо декілька змінних. Наприклад, int v1 дорівнює 14. Int v2 дорівнює 10. Тепер давайте навчимося дивитися на ці числа у двійковому вигляді, а не так, як бачимо ми у десятковому. Для цього можна написати наступне. System.out.println. Тут ми пишемо integer
великими. To binary string. To binary string передаємо певні зміни. В першому випадку передаємо значення, тобто зміну v1. У другому випадку передаємо v2. Запускаємо. І бачимо ось схожу послідовність, як ми бачили в презентації. Тепер давайте створимо ще одну зміну, яку назвемо res v1 ampersand v2. І, відповідно, після ось цієї операції результат буде записаний у зміну res. І цікаво ж подивитися, що там буде. Давайте зробимо ось так, щоб певною мірою відокремити. Integer res. І давайте запустимо. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас перше число, да, яке має ось такий запис, і друге число, яке має такий запис, і ми бачимо результат. Дивимось на біти. Ось тут у нас є біт, і тут є біт. Одиничка, одиничка. Відповідно, ось тут у нас буде теж одиничка. Дивимось наступну позицію. Тут у нас одиничка, тут у нас нулик, відповідно, тут у нас теж нулик. Тобто ось цей амперсанд, ця операція по бітового end, це означає, що в результаті ми будемо отримувати одиницю, якщо ось ці два біти в наших числах дорівнюють одиниці, тоді в результаті у нас теж буде одиниця. Якщо у нас хоча б один нуль, то відповідно у нас буде нуль. І те ж саме ми бачимо, наприклад, ось в цій позиції у нас дві одиниці, тут бачимо теж одиничку, тут у нас два нуля, і відповідно тут у нас теж нуль. Тепер переходимо до наступної операції, це побітова або. Ставимо символ pipe і запускаємо, і подивимось, як воно буде відрізнятися. Тут ми бачимо, що у нас в результаті теж одиничка. Да? Тут один і тут один. Переходимо до наступної позиції. Бачимо один, тут бачимо нуль. І відповідно ось тут у нас одиничка. Це означає, що в результаті у нас буде одиниця, якщо у нас хоча б одне значення є одиницею. Тут один, один, відповідно тут теж один. Нуль, нуль, відповідно тут теж нуль. Можемо збільшити це значення на одиницю, да, тобто у нас буде 11. Це означає, що ось в цій позиції тепер у нас буде одиничка, і відповідно в кінці кінців ми отримаємо ось тут послідовність з 4 одиничок. Запускаємо і перевіряємо цей результат. Наступна операція. Давайте подивимось операцію побітового суву. До цього кажемо v1. Ставимо два знаки менше, ну і кажімо, наскільки ми позицій хочемо сунути наші біти. Давайте зробимо так, v1 дорівнює 14, і ми записуємо в окрему змінну res. Давайте тільки закоментуємо ось цю строчку, там, де ми виводимо v2, тому що змінна v2 нам не потрібна. Запускаємо. І бачимо, що тут у нас вже кількість ось цих символів, да, вона стала більшою на 1, тому що всі наші біти, вони сунулися вліво на одну позицію. До речі, дуже цікаво, яке значення res має, якщо в десятковому вигляді це перевести. Але оскільки ми суф робимо на одну позицію і вліво, то відповідно це буде аналог множення на 2. Тобто давайте ось цю строчку продублюємо, тут напишемо print res, запускаємо, і тут бачимо 28, v1 14, в результаті у нас 28. Відповідно, те ж саме буде, якщо ми будемо робити навпаки, якщо ми будемо робити сув вправо на одну позицію, то відповідно у нас буде ділитися, тобто буде 7. Тому що одна одиничка у нас пропала, і всі інші, вони сунулися на одну позицію вправо. Повертаємось до нашої презентації і
Розглянемо арифметичні операції, різні оператори, які ми можемо виконувати з цілими числами. Оператор плюс, мінус, множення та ділення, модульне ділення, інкремент і різні складні оператори, які просто використовуються для того, щоб спростити запис. Зараз розглянемо і їх. Значить, у нас є значення, є зміна V1, є зміна V2. І давайте напишемо System.out.println. Тут напишемо V1 плюс V2. Це ми складаємо значення двох змінних. Давайте натиснемо на зелений трикутник. Бачимо тут 25. 14 плюс 11 – це дійсно у нас є 25. Давайте поміняємо тут значення на, наприклад, ось такі. 20 і нехай буде 2. Тепер мінус. Я думаю, інтуїтивно зрозуміло, що в результаті у нас буде 18, тобто від 20 віднімається 2. Тут у нас буде множення, тут у нас буде ділення. Інтуїтивно теж зрозуміло. 20 на 2 – це буде 40, а ось ділення 20 на 2 – це буде 10. Що ми отримали? Ці оператори прості. І давайте розглянемо ще ось цей оператор відсотки, да, який повертає вам остачу від ділення, да, тобто робить модульне ділення чисел. Що це означає? Давайте поміняємо ось тут значення. Це я переберу, а тут значення поставлю 5 та 2. Саут, напишемо V1 відсотки V2. Він виведе одиницю. Чому одиниця? Тому що ось ця двійка, вона вміщується у нашу п'ятірку два рази. Відповідно, у нас залишається ще одиниця, яка йде як залишок. Відповідно, тому ми отримали одиницю. Можемо поміняти тут, поставити 11, тут написати 3. Відповідно, останнє число, яке ділиться на 3, це 9. 11 мінус 9, отримуємо 2. Тобто тут остача у нас буде 2. Так. Йдемо далі. Оператор інкременту та декременту. Це така спеціальна штука, яка дозволяє вам збільшувати значення певною зміною на одиницю. Наприклад, V1 плюс-плюс. І ми з вами змогли уникнути ось такого запису. V1 дорівнює V1 плюс 1, да, що є набагато довшим порівняно ось з цим. Але, знову ж таки, ось цим оператором є певні нюанси. Чому? Ну, давайте, до речі, напишемо System.out.println V1, щоб подивитися, що значення дійсно було збільшено на одиницю. У нас було 11 після 7-ї строчки коду, да, у нас збільшилось на одиничку, стало 12. Насамперед, ось цей оператор інкремент і декремент, вони є префіксні та суфіксні. Так. Відповідно, вони відрізняються тим, як у нас виконується ось це збільшення на одиницю. Давайте напишемо ось таку строчку. V2. Або давайте не так зробимо. Давайте просто спробуємо це вивести в output. Цю строчку я приберу, а ось тут напишемо V1 плюс-плюс, а тут напишемо V1, але спочатку. Да? Спочатку два плюси, а потім зміну, до якої це повинно додатися ще одна одиничка. Дивимося, що у нас виводить. Ми бачимо, що виявилось 11. Тобто ось цей інкремент, він відпрацював після того, як у нас відбувся вивід. А потім він вивів 13. Чому? Тому що після ось цього збільшення на одиницю ми переходимо знову в нову команду, і ось тут йде префіксний. Він спочатку збільшує значення змінної,
А потім вже йде виконання ось цієї команди, яку ми написали. Повертаємось до презентації і розглянемо логічні операції, які у нас можуть бути. Ось ці логічні операції, наприклад, оператор більше, менше, більше або дорівнює, або знак оклику дорівнює, це означає не дорівнює. Ми ще це розглянемо. В результаті ми отримуємо значення типу boolean, тобто або true, або false. Давайте розглянемо декілька прикладів. Переходимо в IDE. І тут у нас є декілька змінних. І давайте напишемо boolean res дорівнює v1 більше v2. І напишемо system.out.println res. 11 більше 3, відповідно, у змінні res буде записано true. Перевіряємо. Бачимо true. Можемо, наприклад, поміняти. Да? Сказати менше, тоді це у нас буде false. Можемо зробити їх рівними. І, відповідно, ось цей оператор, він поверне нам false, тому що значення змінної v2, воно не більше v1. Вони дорівнюють. І ось якщо ми хочемо, щоб воно вивело нам true, то відповідно нам треба використовувати оператор equals, коли ми перевіряємо значення v1 та v2. Зараз у нас буде true. Ну і знову ж таки, якщо ми хочемо, щоб вивело false, ми можемо поміняти на 12. Відповідно, значення 12 і 11, вони не однакові, і у нас виводиться false. І, наприклад, не дорівнює not equals. Тобто значення v1 не дорівнює v2. Відповідно, у нас тут 12 і 11. Відповідно, у нас буде true. Тобто вони не однакові. Або, наприклад, повертаємось тут на 11 і бачимо, що виводить тепер false. Тому що вони дійсно однакові. Дякую за увагу. До нових зустрічей.